Актова зала Збаразької мистецької школи заповнена людьми, які прийшли на зустріч із морським піхотинцем, захисником Азовсталі Михайлом Діановим. Цю зустріч організував батько Героя Небесної Сотні Володимир Голоднюк. Людей я не вбивав, розумієте? Вбив би людину 115 перша. Кримінальний кодекс України – це вбивство навмисне. Тюрма. Я знищував цілі. Я військовий. Мені держава дала зброю в руки. Щоб я захищав. Я захисник, а не вбивця. Після виходу з Азовсталі Михайло 4 місяці був у російському полоні. Росіяни катували, та найгіршим, каже, був голод. Можна мучити людину, щоб від нього щось знати. Вони тортури застосовували, щоб просто так. Просто, бо він садист. Садист отримує задоволення від того, що тобі погано. Мало того, що це саме він зробив так. Я будь-який можу витримати. Там ріжте мене, там, не знаю, волосся видирайте, що там хочете. Витримати можна, в мозку переключаєшся і цей, про щось інакше, інакше думаєш, це таке. Саме страшні тортури, я вам говорю, це голод. А тебе підтримують, щоб ти не вмер. Просто, щоб не вмер. Я вам говорю, ти закриваєш очі, ти не бачиш ні України, ні сім'ї, нічого. Ти думаєш про це, але в тебе перед очима їжа. Військовий каже, думав, що його з побратимами обміняють. Проте сумніви були, доки не зрозумів, що він у Білорусі. Дорогою не бачив нічого, бо полоненим перемотали очі скотчем. На сайті комфортабельні автобуси, я вже без скотча був, скотч зняв з рук. І кажу, ніхто не чіпив. Ніхто. Якщо перед тим я би за це просто би получив капітальне, то тут ні. Ми в автобус зайшли, їдемо, я кажу, я по сонцю знов дивлюся, їдемо на південь. Та що ж таке? Невже мені все сходить, що ми в Білорусі? І я все рівно думаю, ага, ніхто не чіпає цей. Давай тось хоч ще сильніше стягувати, хоч щось побачити. Отако це. Нічого мені не вдалося. Я сі роздер просто обличчя. Проїхали границю, проїхали саме блокпост. І двері відкрилися, роздухає вийшли, хтось зайшов. І кажу, він сказав слава Україні. Люди, які не помістилися в залі, слухали розповідь Михайла Діанова з вулиці. Один із них – житель Збаража Роман Чернета. Забуваєш про холод, забуваєш про все. Я, звичайно, цього не можу уявити, але десь частково, знаючи, в яких умовах жили наші захисники, зокрема Михайло, тобто забуваєш про холод, все, хочеться слухати. Надія Івасик викладає у цій школі. Каже, почула про цю зустріч і вирішила прийти. Оті розповіді, які оцей пан говорить, вони дійсно, вони б'ють нас. Вони б'ють психологічно, в першу чергу. Але нам треба триматися. Нам треба слухати, нам треба знати. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.